Доброго дня, ви дивитесь програму «Млин». Наприкінці грудня 2010 року на базі школи-ліцею номер 3 міста Сімферополя пройшов міжнародний відкритий фестиваль дитячого та юнацького ігрового кіно «Золотий Чарлі». І сьогодні у нас в гостях володар гран-прі, режисер, автор сценарію, продюсер фільму «Шанс» Олександр Фомічов. Олександр, я дуже радий бачити у нас на програмі. Скажи, будь ласка, Олександр, як я зрозумів, фільм київський переміг «Шанс», але ти наш земляк. Що пов'язує тебе з Кримом? Так, я родився в Криму і рос здесь, закінчив 15-ту общеобразовательную школу. І після цього уехал учиться в Київ, поступил в Київську муніципальну академію естрадно-циркового искусства і поступил в театр мимики жестов «Радуга». Тобто я работаю актером і в это время учусь. Скажи, будь ласка, от з «Радугою» пов'язаний і фільм. Чому ти пішов саме в товариство глухонімих, от в цей театр? Адже це треба було вивчити міміку жестів. Моя мама, вона повністю не слышить, і я маю некі проблеми зі слухом. Тобто, тому і, собственно, я попав в цей театр. Ти знаєш, це дуже відомий в Києві театр, я його пам'ятаю ще з 70-х років. Всі труднощі, які були, я не знаю, чи є, я пам'ятаю цього театру, але люди славились тим відданістю театрального мистецтва. Так. Люди, які не чують, вони працюють по багато-багато годин, щоб під музику робити вистави. Отже, давай повернемося до твого фільму «Шанс». Я тепер зрозумів, чому фільм і головний герой – хлопчик і глухий, так? Так, так, так. Декілька слів про цей фільм. Почему я начал снимать? Я сам снялся в короткометражке «Глухота» Мирослава Слабошпицкого, которая представляла Украину на Берлинале. И после этого я подумал, а почему бы не снять свой фильм? Тем более я живу с этими людьми и общаюсь, и много знаю про них. И я решил написать сценарий. Вот, и осенью 2010 года он воплотился в жизнь. Фильм очень духовно-нравственный, очень такой искренний. То есть каждый, кто участвовал в создании этого фильма, вложили частичку своей души. Саша, я просто пам'ятаю, коли йшов перегляд в Сімферополі в кінотеатрі «Спартака», і всі учасники з різних кінців України і Росії, учасники фестивалю «Чарлі», вони одноголосно, самі, без журі, вони одноголосно проголосували за цей фільм, тому що він дуже добрий. Дуже добрий про хлопчика, який сам не чує, але взнав, що мама хвора, і допоміг мамі. Значить, я хочу, щоб ми зараз на декілька хвилин повернулися в заключний день фестивалю «Чарлі» і послухали і про фестиваль, і про твій фільм. Фільм різний, на різну тему. І духовно-нравственного содержания, и, скажем, фильмы затрагивали противоабортную тему, вот так вот. Ну, что хочу сказать, работа понравилась, общая характеристика такая, вот. И в нашей номинации «Возрождение духовно-нравственных ценностей» определился победитель. Вы его, наверное, сейчас узнаете, вот наперед не буду говорить. И победителей этого фестиваля по нашей номинации ожидает паломническая поездка в Грецию. Я появился 14-минутный нравственный фильм «Шанс». Там, где поднимается проблема онкологии, проблема неслышащих людей и проблема взаимоотношений между матерью и сыном. Детские души – это духовная боль. И помните, как в начале, при открытии фестиваля, как я говорил, апостол Павел говорит, что человек посеет, то и пожнет. Вот важно в эти детские души и сеять те семена добра, вот, и ожидать, конечно, соответственно, потом мы будем также такой же урожай.
Саша, скажи, будь ласка, чи важко було працювати з людьми, які не чують? Ну, во-первых, это были не профессионалы. Это люди были те, кто учится, те, кто работает. Очень сложно было организовать все эти съемки. Было сложно, потому что были и массовые сцены, были сцены на улице, а было очень холодно, где-то минус, ну, минусовая температура. Конечно, было сложно, но в общении было довольно-таки легко, потому что я знаю язык жестов. И после истечения 4 или 5 дней съемочных нам даже не хотелось расставаться. И меня главный герой фильма Виталик спросил, а будут еще съемки? Я говорю, ну, если что-нибудь придумаю, обязательно будет. Скажи, пожалуйста, сколько ему років? 11. 11 років. Ну, дуже щира дитина. І от я пропоную зараз подивитися коротенький уривочок із фіналу цього фільму. Так? З огромним удовольствием. У мене матроска, шашка у мене. Не купила мама быстрого коня. Но самым ярким сегодня на фестивале был Николай Казаков. Ти знаєш, чудова дитина, до речі, і фінал прекрасний. Наша програма вийде напередодні жіночого дня. І от я подумав, що, уявляєш, кожен має свій шанс, да? Кожен так. Має шанс зробити добро, який би стан не був у дитини. От він виграв на фестивалі, хлопчик, по твоєму сюжету, так. Виграв гроші, щоб мамі зробили операцію. Яка щаслива дитина. Він робить добро кожен, якщо в цей день, і взагалі кожного дня будуть робити хоч маленьке добро, то наш світ зміниться. Сашко, скажи, будь ласка, твій фільм... Був ще на якихось, крім Сімферопольського фестивалю? Да. И после фестиваля «Золотого Чарли» я сразу отправился в Киев на первый всеукраинский фестиваль аматорского кино, где тоже единогласно присудили гран-при этому фильму, но после чего я чуть не отправился в больницу, потому что настолько переживал, что было очень так плохо. После этого, вот совершенно недавно, 22-23 января, проходил фестиваль «Сверский миф 2011 в России, вот, где фильм занял приз зрительских симпатий, и это считается как второе гран-при. У фильма еще сейчас я занимаюсь продвижением фильма на различные фестивали. Это будут фестивали в Украине, фестивали в России. Также фильм отправлен в Великобританию на фестиваль кино.
Думаю, что до конца 2011 года мы посетим много фестивалей. Ти збереш копілку перших призових місць. Це дуже добре. Мені просто цікаво, яка реакція глядачів, які не пов'язані із товариством глухих. Так. От ті, хто зі сторони приходять, дивляться, от як я дивився цей фільм. Я скажу, я наблюдал очень много реакций, и очень многие люди смотрели этот фильм. И возрастная разница, и вид деятельности. И почему-то у всех одна реакция, начинают эти мурашки по телу, и появляется желание пообщаться с близким человеком. Вот это, наверное, самое важное чувство, которое появляется у всех после просмотра фільму. Ти знаєш, повертаюся до Сімферополя, до 2010 року, коли тут одноголосно, ти ж взяв тут не тільки гран-при. Так. На цьому фестивалі, мені здається, ти забрав всі можливі, і цей фільм, твій шанс, так. Забрав, нікому не дав шансу перемогти. Ти забрав там, здається, і як режисер, так? Ні, фільм побіжив в трьох номінаціях. Прошу. Це гран-при, «Лучший молодіжний фільм» і «Лучшая мужская роль» Віталіка Гарбузюка. Ну, ми вже говорили, що Сімферопольська єпархія гран-при назвала, і це поїздка в Грецію. Паломническая поїздка в Грецію, яка состоится в кінці июня місяця цього року. Буде вона продовжительністю около 3 недель. Вот, я думаю, что мы с Виталиком отправимся в конце июня в Грецию. Скажи, будь ласка, після того, як закінчився тут фестиваль, уже були контакти із Сімферопольською єпархією про цю поїздку? Були. Так. Були. Ми зв'язувалися з отцом Сергієм, і он мне напоминал о том, что все-таки приз есть, и нужно там кое-какие документы оформить, и мы сейчас этим занимаемся. Скажи, будь ласка, твій герой, він зрадів, що от не грошова нагорода, да? А поїздка в Греції? Да, я когда приехал в Киев, я, во-первых, привез ему большую мягкую игрушку, которую подарили на Золотом Чарли. Он очень был обрадован, родители были безумно, безумно счастливы, вот, и на премьере также его наградили дипломами и так далее. Я думаю, что для 11-летнего парня, тем более неслышащего, это очень-таки приятно и весомо. Ти знаєш, мені здається, і для всіх, хто в театрі «Радуга» працює, вони... Я знаю, що це сильні люди, але вони побачили, мабуть, кожен для себе якусь перспективу, правда? Звісно. В майбутніх проєктах, от так. Про майбутні проєкти, чи є вони в тебе? Звісно, безусловно. Ще коли я створював перший фільм «Шанс», я вже проєктував собі всі сценарії, і зараз в моїй копілці 2 або 3 сценарії. Это либо короткометражные, либо полнометражные фильмы. В 2012 году будет сняться полнометражный фильм «Племя», режиссером которого будет Мирослав Слабошпицкий. Это тоже фильм будет о глухих людях. Поэтому сейчас мы занимаемся поиском актеров для этого фильма. И я думаю, что, в принципе, у актеров театра есть все шансы попасть в проекты. Будуще. Скажи, будь ласка, чи не відволікає творчість кіно від твоєї роботи, від тим, чим ти займаєшся напряму? Ні, тому що я цим, в принципі, займаюся. Я актер театру, я адміністратор театру по рекламі. Єдине, що в цьому році закінчую академію. Вот, не знаю, наскільки я пойду в цирк, но на данный момент больше увлечен кино, театром и так далее. А займаючись цирковым мистецтвом, це чим ты займаешься? Я специализация. Специализация жонглер-акробат.
Добре. Знаєш, я знаю, що була прем'єра в Києві, прем'єра саме для акторів театру «Райдуга», для тих, хто мало чує. Да? Так. І на цю прем'єру прийшли з асоціації фільмів України. І ти також там, там отримав... було дуже багато таких весомих людей. Это была президент Ассоциации женок за генофонд Украины Лилия Пельтяй, были представители Украинской Православной Церкви, были представители Украинского общества глухих, то есть было много таких интересных людей. І також за асоціації кіно. І ти також там отримав нагороду, подяку за роботу з глухими. Прошу, давай ще один сюжет. Так, давайте. Здоров'я вона не змогла сьогодні прийти, але вона дуже вражена тією справою, яку ви зробили. Ви знаєте, дуже важко казати, коли немає слів. Дуже емоційний фільм, хочеться не лише смс написати, хочеться одразу поговорити з близькими, хочеться звернутися до всіх людей, які тут сидять, тому що те, що зроблено, дуже вражає. Цей фільм, який зроблено, це є компанія не лише творчого колективу, але це є компанія українського кінематографу. Можна сказати, що це справжнє, гарне українське кіно, яке заслуговує на те, щоб його побачили люди. І від імені Катерини Олександрівни я хочу передати подячні листи Олександру Фомічову. Знаєш, коли кажуть, що немає українського кіно, просто не дають проявлятися людям. Так. І от шанс. Шанс, фільм, шанс і твій шанс. Сашко, мені здається, що... Так, мені здається, да? Що цей твій перший фільм може взагалі змінити твою долю. Слухаючи такі гарні слова від людей, які пов'язані з кіно, якось оптимізмом ми повинні... надихатися, так? Да? Скажи, будь ласка, якщо у тебе буде далі виходити фільми, так. Ти будеш міняти свою професію? Професію? Чесно говоря, я буду, я ж повторяю, що я останусь театром, і я буду знімати кіно, то есть це независимо от того, чем я буду заниматься дальше. Но этими двумя искусствами я буду заниматься, наверное, всю жизнь. Прекрасно, молодець. Я дякую за таку відповідь, тому що я зрозумів, що з цими людьми, з якими ти працюєш, у тебе пов'язано дуже багато. Ти просто, це твоя сім'я. Так. Ну, на завершення, я дуже вдячний, що ти завітав до нас, що ти на один день прилетів в Сімферополь і прийшов до нас. Я би хотів, щоб останні слова твої були до кримчан. Пользуясь случаем, хотів би поздравити всіх жінок з наступаючим 8 марта, пожелати їм огромного чоловічого здоров'я, це саме головне, пожелати їм того, чтобы их любили. Любили их дети, любили мужья, человеки в целом. Ну и пожелать Крыму процветания, потому что мы этого все ждем и хотим. Прекрасно, я дуже вдячний, і просто мені залишається тільки подякувати тобі і сказати нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях був наш земляк Олександр Фомічов, який не упустив свій шанс, відзнявши фільм «Шанс», і побажати тобі майбутніх перемог і нових фільмів. На все добре. Нехай Спасибо. Нам тут щастить. До свидання.